Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Києві посольство Іспанії не надаватиме послуги через можливі загрози небезпеки агентство ІФІ. Крім того, РФ планує вдарити по Україні своєю новою балістичною ракетою. Щоб випробувати її в бойових умовах, пуск може бути здійснено з полігону в Астраханській області. Тривогу сьогодні не ігноруйте. Крім того, посольство США в Києві попереджає про можливу потужну повітряну атаку на Україну 20 листопада. Як зазначається на сайті посольства, було отримано конкретну інформацію щодо можливої атаки. З міркувань безпеки посольство буде зачинено, а співробітники посольства отримують інструкції щодо укриття на місці. Посольство США рекомендує громадянам США бути готовими негайно знайти укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Йдеться у повідомленні на сайті, крім балістичних ракет. Окупанти ховають свої Су-57 в Астраханській області. Країна-агресорка РФ майже напевне використовує свої найновіші винищувачі Су-57 для запуску ракет по Україні. Але робить це тільки зі своєї території, щоб не втратити свої сучасні літаки. Зазначається, що Су-57 «Фелон» є найдосконалішим російським надзвуковим бойовим реактивним літаком 5-го покоління, який використовує стелс-технології та найсучаснішу авіоніку. Повітряно-космічні сили Росії майже напевно використовували його щонайменше від червня 2022 року. Однак ці місії Су-57 ймовірно обмежувалися польотами над російською територією та запуском ракет великої дальності класу повітря-земля або повітря-повітря на територію України. Останні комерційно доступні знімки показують 5 «Фелон», розміщених на авіабазі Ахтубінськ, Астраханська область, РФ, де розташований 929-й льотно-випробувальний центр. Оскільки це єдина відома база Су-57, ці літаки, ймовірно, брали участь в операціях проти України. Росія найімовірніше надає пріоритет уникненню репутаційної шкоди, скорочення перспектив експорту та компрометації чутливих технологій, які можуть виникнути внаслідок будь-якої втрати Су-57 над Україною. Це свідчить про те, що Росія продовжує уникати ризику щодо використання своїх військово-повітряних сил у війні, додають у Британії. І одразу після ранкових попереджень там почали лунали вибухи, про які ми з посиланням на анонімні телеграм. Як пишуть джерела, самі літаки не постраждали, але згоріли склади з озброєнням та казарми з пілотами. Є загиблі і поранені, але найголовніше, росіянам довелось міняти місце дислокації, оскільки база була розсекречена повністю. Атака може бути зірвана. Як пишуть експерти, прозвучала версія, що удари по таких цілях в РФ могли бути нанесені і нашим оперативно-тактичним комплексом «Грім», який там десь в планах на 2022 рік мав би існувати в складі такої дослідної батареї на пусковій установці і там декілька ракет. За словами експертів, ще звучала версія про удар ракетою «Гарпун», адаптовану для ударів по наземних цілях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!